Роман, добрий вечір. Добрий вечір, Саш. Привіт з Івано-Франківщини, Прикарпаття. Я вас вітаю. Далеко у Франції буде. Так, саме так. Слухай, ну, дуже багато людей тобі ці питання задають, з ким спілкуєшся. Яка у вас ситуація з коронавірусом, з карантином? Наскільки вона взагалі від України відрізняється? Ну, про Україну я знаю тільки з розповідей сім'ї, моєї дружини, там дітей і, ну, батьків, звичайно, сестри рідні. Тут, ну, я можу судити про те, що тут відбувається. Наскільки був строгий карантин в плані перших, напевно, що 3 тижнів, де неможливо було вийти на вулицю, але, правда, тільки дозволяли там на годину позайматися фізичними вправами. Перші тижні я виходив постійно, тому що перебувати, щось очікувати тільки, ну, там в квартирі, це просто, це нереально. Це нереально займати. В трьох стінах висидіти, ну, це, ну, це дійсно, для мене це взагалі, це взагалі це катастрофічно. Ну, слава Богу, що є десь поруч тут спортивні майданчики. Спочатку були відкриті набережні, по яких можна було пробігтися і так далі, дотримуючись там певних дистанцій один від одного, але потім це все позакривали, навіть спортивні майданчики були закриті. Що сказати, ну, про смертність і так далі, це на кожному каналі, це, ну, цифри, цифри, цифри. І постійно якісь коментарі різних професорів і так далі. Спочатку, мабуть, всі слухали це все. Так, я думаю, що дуже багато людей залякані були цим всім процесом. Хоча, дивлячись на те, що навіть відбувається в Україні, що я читаю по новинах, хто в нас, Івано-Франківської, які лікарі помирали від цього ж вірусу. Це жах. Це жах. Тому все одне таке, що я читаю постійно в новинах і так далі, і в коментарях, мене жахає думка людей, які сидять в Україні, наприклад, сидять в Україні і коментують про те, що там, ну, коронавірус в Україну привезли заробітчани і так далі. Ну, це смішно, чесно. Це так смішно, що, ну, я вважаю, що вірус, ну, який існує, так, він існує. Але він є в загальному повітрі. Так що розказувати про те, що хтось не має приїхати додому, до свого будинку, не має права це зробити. Ну, мабуть, вони не праві. Не праві ті люди, які приїхали і не самоізолювалися. Тому що це все від нашої свідомості, правильно? І коли там бабця приїжджає і заражає там своїх внуків і так далі, ну, це ж неправильно, правильно? Так що судити про ці всі речі, я думаю, ну, я не лікар, але боятися всього, що має статися, то станеться. Так що ти знаєш, скільки людей, скільки думок. Ну, було цікаво, як от, ну, за кордоном українці бачать. Ну, я правильно розумію, ти не приїжджав сюди? Цей період карантину, я не приїжджав. Я міг прилетіти вільно додому ще, напевно, що ще 14 березня. Так, 14 березня. Тільки почали вводити цей карантин. Так, і я розумів, що в мене вже ігри не буде. У мене 15-го мала бути важлива ігра, і яка, звичайно, вже не відбулася. І, відповідно, я прийняв рішення просто, що я не лечу додому, тому що яким чином повернутися і так далі, коли я повернуся сюди, виконуючи контракт, ну, я не мав права просто цього робити. Ну і знову ж таки, наражати десь по-перше, на свою сім'ю, якісь чорні вигуки і так далі, ну, я не збираюся. Ну, тобто, якби зважив за і проти, і прийняв рішення залишитися на цей період, там, розумію. Добре, давай трохи залишимо цю тему, бо, ну, я так відчуваю, що вона
десь аж то трошки сидить, воно не дуже. Може й Повернися, давайте машину часу включимо, повернися в свою юність, в футбольне дитинство і перейти з дитячо-юнацького футболу, такого дитячого футболу, в дорослий футбол. Чому запитую, зараз просто почав матеріал писати на цю тему, знаєш, бо пацани, які от зараз догравали останній рік дитячо-юнацького футболу, вони грали по суті, і, ну, що вони до дорослого. От поділися своїм досвідом, як в тебе цей перехідний період відбувся, там, в 16-17 років, як він для тебе пройшов? Що хочу сказати, я прийшов на футбол це в 5 років, коли батько привів мене, тому що я втік з садочка, через тиждень, ходячи в садочок, я запам'ятав дорогу, повернувся додому. Причому мама прийшла, ну, до речі, це садочок в центрі міста, це крок, це ринок, ну, в будь-якому випадку ринок, він там був. Я повернувся просто по дорозі, як йшов в автобус. Я пішком, дитина прийшла додому. Після того мене батько записав на футбол. Мені пощастило, що мене взяв до своєї групи мій перший тренер Степан Йосифович Рибак, який ти казав, плекав мене. І, ну, взагалі, я був найменший в його групі, тому що в нього займалися 9-річні. Ну і так поступово. Коли ріс, я займався потім 79-м роком, Притула. Ярослав Іванович. А ти 80-го року, так? Так, я з 80-го, там. Я з 82-го половина, і оскільки ми почали вже так, якісь там змагальні періоди в нас були вже. Коли 80-й рік зібрав Микола Семенович Пристай, я одночасно я грав і за 80-й, і за 81-й рік. У мене було багато ігрової практики, нам дозволяли грати всюди, ми могли грати на Україну, на область. І це, я вважаю, це позитив в плані того, що, ну, всі футболістами не можуть стати, так? Але хто які фізичні задатки має, хто яке має бажання і так далі, ну, коли дитина грає, наприклад, там, 2 дні, 3 дні підряд в тиждень. Я думаю, що, ну, ти зростаєш в своїй майстерності. Тому що тренування – це одне, а ігри – це зовсім інше. Як стався перехідний період? Батько заявив мене за село, ну, за своє рідне село, де він народився, в 13 років. І я почав мужніти. Я грав за дорослий склад. І так я перейшов, ну, такий низький рівень, правда, але дитина вже грала на такому рівні. І після того, в 16 років... 13 років ти грав на район, я зрозумів? На район, 13 так. Років ти вже грав на район за дорослих, так? Так, звичайно. Так. Ну, це був один рік, і потім мені вже не дозволяли грати, тому що Микола Семенович Пристай, він займався з нами дуже професійно, і він забороняв нам грати на район. Тобто ми на області могли грати, спочатку, звичайно, змагання на Україну, а потім тільки, ну, по можливості ми їздили там грати на ще на обласні змагання. Ну, це був енергетик Бурштин, юнацький склад, де ми, у нас 5 чоловік з цієї групи, ми грали за цей склад. Ну, тобто, ну, за... грали, звичайно. Я зрозумів. А от перша твоя вже доросла команда, скільки тобі було років? Ну, я перша доросла команда – це Хімік Калуш, це Борис Сергійович Пазухін був головним тренером в Хіміку в Калуші. Я грав за його групу, я був капітаном команди там, 81-й рік. І він мене забрав просто в дорослу команду, я підписав свій, ну, не я підписав, батько підписав контракт на один рік. І, ну, я вийшов, ну, мій перший виїзд – це Біла Церква. От мій перший такий досвід, я поїхав з дорослою командою, як треба себе вести і так далі. Ну, Володимир Крижанівський – це
Це так, мій був наставник. Наставник, да. Мій наставник був в цій команді. Ну, багато, багато хороших футболістів, які поіграли на хорошому рівні. Там сталася травма на першому тренуванні, що ну, я приїхав там з хлопцем місцевим, ну, перелом ноги був. Просто ну, там неудачно підкат виконали. І в нього реально відкритий перелом, і хлопчина закінчив з футболом. Потім він закінчив, тому що ну, він не міг відновитися. І Володимир Головатий, який грав за Івано-Франківське Прикарпаття довший час, після цього тренування сказав: Рома, будеш робити більше двох касаній, може з тобою таке трапитись. От і все. Так що більше двох дотиків на тренуваннях я не робив. Це така хороша футбольна наука від старичків. Старики зразу попереджували, так. Ну і на кухах, звичайно, молодий наслуховується багато, багато про себе. Ну, якщо а ти як, про до речі, як себе вести молодому пацану, да, який тільки-тільки попав в дорослу команду? Ну, найперше, це скромність, напевно, що в плані того, що ти маєш більше чути, чи, ну, а тебе не повинно бути чути. Ти тільки з часом, коли ти завойовуєш свій авторитет, завойовуєш тільки своєю грою. Якщо люди побачать, ну, всяке буває, ти получаєш по ногах і так далі. Це футбол, це не балет. Але коли ти десь промовчиш, десь закусишся і так далі, коли ти маєш характер, тоді ну, автоматично тебе партнери по команді поважають. І відповідно, тільки тоді люди, ну, можуть навіть тренеру сказати, випусти малого там на заміну і так далі. Таке буває. Так що, коли я вийшов двічі на заміну там по 15 хвилин, повір, для мене це було свято. Друга ліга України для пацана, якому йде 17 рік, це багато. Це дуже важливо. Ти попав якраз на такий дуже класний період, коли було в Івано-Франківській області багато команд, які грали в другій лізі України. Там і Калуш, і Долина, Рогатин, Бурштин. Тобто, ну, і була можливість тут молодим пацанам, які от закінчували там США, потрапляти в такі команди. Зараз, по суті, команд тільки дві. Там, ну, команда першої ліги і Калуш команда другої ліги. Так? Конкуренція набагато складніша, тому що і багато досвідчених футболістів, які зрозуміло хочуть грати, їм треба сім'ї кормити, ну, всі живі люди. Це якби понятно. Дивись, ну, якби ти сказав, що не всі себе можуть реалізувати у футболі. Ну, це якби я 100% всім згоден. Є альтернативний варіант футзал. От які критерії взагалі, от навіть з твого досвіду, яким там молодим хлопцям їм от краще зосередитися на футболі, а яким на футзалі, скажімо так, виходячи з фізичних даних, там певних технічних, можливо, параметрів, можеш оцінити? Я думаю, що це просто залежить від тренера, який оцінює там тебе по фізичних даних, чи по твоїй думці на футбольному полі, чи на спортивному майданчику. Я сумніваюся в тому, що ну, я розумію, що фізичні дані надзвичайно важливі. Але коли ти можеш, наприклад, на футбольному полі виконувати ту роботу там 120 хвилин в інтенсивному режимі чи 90 хвилин в такому режимі, що інші не можуть виконати, то ти будеш іграти там при 1,70-1,75, ти будеш іграти. Ну, але коли ти дещо просто вибираєш, змінюєш там якусь, ну, чи команду змінюєш там, наприклад, на футзал, так як в мене от, ну, получилося. Я вважаю, що самим важливим, переходячи з футболу в футзал, це потрібно попасти в хороші руки хорошого тренера, який тебе навчить грати в цей футзал. Тому що говорити про те, як іграти, а як навчити цьому, ну, виконанню, це велика різниця.
Тому що ну, коли прийшов в команду Ураган Ожегов Сергій Кирилович, ми відчули про те, що, що це фузальний тренер. Все. Дійсно, ну, людина, яка тебе вчила. Зовсім інша специфіка. Звичайно. Ну, то, що ми грали в футбол в залі спочатку. А потім, ну, тому що ми багато вчилися там, ну, в інтернеті дивилися, що робити, як робити нам там кутові аути. Ну, це далеко, це те сприйняття, що ти побачив, давай ми так зробимо. Повір, якщо ти знаєш нюанси певного якогось стандарту, це дуже важливо. Це надзвичайно важливо, коли тобі тренер іменно покаже, зробіть так, і воно пройде. Зрозуміло, що проти тебе не грають фішки, це однозначно. Але коли ти маєш в одному ауті чи кутовому маєш три варіанти, один з них пройде, якщо ти обереш з них правильно. В тій чи іншій ситуації. А як для тебе взагалі відбувся перехід з футболу у футзал? Чому? На той час ми грали, я грав в техноцентрі, дуже багато хлопців з Франківська грали іменно там. Ну, хочу повернутися назад, що у нас була дуже хороша команда «Прикарпаття-2». Знову ж таки, головним тренером був Микола Семенович Перста, яка базувалася в університеті Прикарпатському. Це ще одна така ланка, де були зібрані одні з кращих гравців з області повністю. Це люди, які навчалися в навчальному закладі. І, відповідно, ми тренувалися. Ми тренувалися двічі в день. Двічі. Ми за одне коло, ми стали бронзовими призерами там чемпіонату області. Ні, чемпіонату області. Спочатку грали на області, аж потім ми почали грати вже в другій лізі. От такі речі. Це надзвичайно важливо, тому що от, коли пацанів збирають, зараз вже можна зібрати, так, 16 років, вже хлопці можна на базі університету можна зібрати. Хоча це ну, певні затрати і так далі. Но при бажанні їх, ну, можна створювати і продовжувати в цьому дусі. Тому що це надзвичайно важлива складова, коли ти стаєш одним з кращих, ти граєш проти дорослих команд, ну, якщо ти не маєш якихось інших варіантів. Це важливо. Ну, я так розумію, що приблизно всі були одного віку, там, скажімо, себе комфортно почували і психологічно, ну, впевнено, якби одне з одним. Ніхто нікого там не піхав, не було старших, молодших. Ну, як сказати, ніхто нікому не піхав, це... Ну, якби, я маю на увазі, не було вікової різниці, коли там, ну, ти по-любому маєш цю людину слухатися з поваги до того, що вона там, мовно кажучи, на 10 років старша. Ну, я знаю, ну, в мене був товариш Адріан Шофінець, ну, ми дружимо до сьогоднішнього дня, і коли людина... Ну, якщо ти йому з кутового не попадав там на голову, ну, ти вислуховував багато. Ну, він на 4 роки був старший, ну, за нас всіх. Він був 76-го, а ми... Ну, він як... Він румин, але виходить, типу, з українських сімей. От. І він тут навчався, він спочатку був там на мовній підготовці, а потім він навчався, ну, ми навчалися в одній групі. Ну, і виходячи з тої ситуації, що в нас склалося в техноцентрі в Рогатині, коли будувалася якась нова незрозуміла команда, там прийшов такий великий начальник Мусора, який, ну, знав все, тільки не точно. От. І коли він почав будувати там, ну, все повернулося, ну, не на місцевих, там, не на франківських і так далі футболістів. У нас були ж футболісти там з Бережана, хлопці були. Були місцеві футболісти, які там Андрій Бойко молодий, Руслан Сас, які... Люди, які були місцеві, от, на яких приходили дивитися. Ну і знову ж таки, фінансова ситуація в команді привела до того, напевно, що щоб, ну, коли тобі виплачують заробітну плату і там преміальні там маслом, сиром, ну, мені вибач.
Так що це вже було не футбольна команда, а якась, ну, такий міні-бізнес. Команда там малу, команда молокозаводу. Ну, да, да. Так склалося. Я так розумію, це була одна з причин, чому ти вирішив тут змінити вид спорту і спробувати себе в футзалі, так? Чи Це інші ще причини? одна з причин. Ти повертаєшся додому, створюється команда Івано-Франківського. Ти маєш, ну, практично ті ж самі умови, що в другій лізі України. Ти розумієш, що складно буде перейти, звичайно, вже складно, але коли твої друзі вже в команді, там Андрій Сімка, Юра Сендецький, Міша Ткачук, це люди, які, ну, яких ти знав ще з маличку, коли ти був, ну, ви були в одній команді і так далі. І коли сформувалася ця команда, ну, ми першу ігру грали, товариську ігру проти Енергії, яка, ну, вже була там бронзовими призерами і так далі. Ми отримали там 9-1 на зборах в Трускавці, десь ми там і грали. Так що перший досвід був, ну, такий розчаровуючий, знаєш. Але Перший млинець вийшов головким, знаєш, така фраза Їжина. ну, да. Ну, так, образливо було, що ми стільки проіграли. Ми неправильно рухались. Все було неправильно. Ви грали в футбол в залі, я так розумію, Так, правильно? А вони звичайно. грали в футзал. Ми Скоріше грали, все, змінялося з нас. саме тому такий розумію. Ну, через кілька років, коли, ну, один з футболістів сказав, ну, ми обіграли їх 5-2 вдома. Один з футболістів Енергії розвернувся і сказав: ви будете грати сьогодні чи ні, ходите як м'ямлі. Ну, так, піхав так жорстко. Дуже жорстко Пойм піхав. так би, да? Ну, в них було без шансів просто. Настрой був в цих дербі, завжди був максимальний, завжди така напруга. Ну, вона до сих пір збереглася, так що. Ну, фактор настрою, це якби пацани самі настраювалися друг проти друга, чи це там на рівні керівництва настрой буде посил, що треба цю ігру Ні, ну, просто всі виграти розуміли, буде. що це дербі між енергетичними командами. Це все. Всі розуміли це. Це не потрібно було настраювати. Ну, тому ж сусіди я ж всі розуміли про те, що вони вважали там, ну, ураган там недосвідченої, поганої команди і так далі. Ми їх розірвемо. Ну, все з часом змінюється. Ти знаєш, я пам'ятаю той сезон, коли ви стали чемпіонами. Я якраз тоді, ну, приїхав на роботу в Франківськ, ходив на матчі, плей-офу, і, ну, для мене це було щось чимось, я тобі чесно кажу. Це, по-перше, шоу таке було, там повний зал, і от, ну, ці легіонери, і, ну, якби, це дуже такі спогади позитивні. Хоча я тобі відверто скажу, що я з Ураган ніколи так би не вболівав, знаєш, але в мене чомусь цей сезон пам'яті дуже сильно відклався. От для тебе твої такі найбільш яскраві спогади про період кар'єри в Урагані, вони які? Звичайно, що яскравість запам'ятовується тільки в тих моментах, коли ти перемагаєш, коли ти здобуваєш, ну, надзвичайно щось важливе для себе, для своєї власної історії. Знову ж таки, коли ти радуєш там рідних і близьких, коли все місто на вухах, і це надзвичайні такі відчуття. І, звичайно, колорит, який принесли з собою бразильці, це неповторно. Неповторно, коли людина говорить: ви думаєте, що я такий жирний і сюди приїхав грати? Я приїхав стати чемпіоном. От і все. І ми будемо чемпіонами. Все, людина сказала це в Запоріжжі, ми програли ігру, кубкову ігру. Людина це сказала в інтерв'ю. Був впевнений в тому, що з цією командою ми виграємо чемпіонат. Коли ми програли, ну, ми перемогли в хороших іграх плей-офу. Дуже хороших. Це і Інаків, і ТВД, і Енергія вдома, дві перемоги. Коли Гончаренко, ну, рвав і метав, тому що він проіграв дві ігри. А потім
ну, у нас теж був дуже поганий настрій, коли ми перебували в виниках, і коли ти програв другу гру, і в людей все залетіло. Вони що били в ворота, ну, все залітало. Я такого не пам'ятаю просто нас. Ми програли дуже багато, ну, не хочу навіть згадувати рахунок. Ну, коли коли сержант сидить за столом, каже, завтра ми виграємо. От і все. І людина вийшла і так закалила всіх, що запалила всіх. Алло. Алло. Знаєш, коли там. Саша, щось зі зв'язком, поганий зв'язок. Чесно, що я взагалі не чую. Алло, алло, алло. Реально не чую, і картинка зависла. Ром, ну, ви стали чемпіонами, ви здобули оцей титул, такий очікуваний, там реально весь провінція область, свято було насправді, так? Дуже добре це пам'ятаю, такі відчуття, я собі уявляю, що ви відчував, ну тільки можу уявити, так? Але прийшов такий момент, там буквально через сезон, через два, якщо не помиляюся, коли ти залишив, ну, ігрову кар'єру в Урагані і перейшов на адміністративну. Скажи, як це відбулося, і скільки тобі це було там легко чи там складно, можливо? Ні, це зразу відбулося після чемпіонського року. Це зразу відбулося, тому що... Наступний сезон ти вже не грав, так? Я повернувся потім грати на півроку, оскільки було дуже багато травмованих людей, і Павлюка, Макса, і мене повернули, щоб трохи допомогти, ну насправді було 6 гравців залишилось, щоб зрозуміти. Так, якщо 6 польових гравців, це нереально було грати. Це нереально було грати. А причини, ну, чому? Ну, прийняли рішення про те, що з певною кількістю гравців, які стали чемпіонами, не будуть продовжені контракти. І мені запропонували зайняти таку посаду, як спортивний директор, от я 4 роки пропрацював спортивним директором. Ну, звичайно, вже то скажу зі свого досвіду, напевно, що дав, ну, хороший досвід там якоїсь адміністративної роботи, але він не порівнюється з футбольною кар'єрою. І тому, маючи нагоду, якщо ви маєте нагоду подовше грати, продовжити грати на найвищому рівні, скільки зможе. От сьогодні, до речі, ну, на сьогоднішній день, так, є там Андрій Федюк, ну, Рома Кіндратів, це взагалі людина, яка програла скільки років, він ще міг грати 100%. Так що, так, Роман Кордоба, який продовжує далі грати на високому рівні. Це наявні приклади того, що потрібно продовжувати свою кар'єру, своє спортивне життя якнайдовше. Ну, звичайно, вже не треба там забувати про якісь там навчання, самонавчання. Тому що після певного періоду в футболі ти повинен вміти щось робити. У мене так вийшло, що оскільки Олександр Олександрович запропонував таку посаду, я вирішив, що все ж таки, я працювати буду в університеті і буду працювати в клубі. Таким макаром в мене відбулося. У мене вийшло організувати там шкільний турнір НФК «Ураган»,
І якісь моменти формування там спортивних груп, формування в нас якихось там відносин, міжнародних відносин, коли ми там їздили вже на турніри міжнародні. Це було хороший такий досвід адміністративної роботи. Ну і потім вийшло так, що я на півроку повернувся, забив 8 м'ячів, по-моєму. У мене вийшло повернення, хороше повернення було. І запропонували ще раз або підписати контракт, або далі продовжувати працювати в спортивному директорі. Ну, оскільки я вже очолював одночасно і епіцентр К-10, я вирішив все-таки, що, мабуть, краще вже переходити рано чи пізно з футзалом своєю кар'єрою, треба закінчувати. От. Я себе продовжив в тренерській кар'єрі і в адміністративній роботі. Ти так плавно, так якби перейшов, ну, тренерську роботу. Так вийшло це. Знаєш, у мене якісь спогади. Пам'ятаєш, ми колись, ну, ти був як там головний організатор, я в Коломиї турнір організовував шкільної футзальної ліги. І я недавно фотографії передивлявся, тому що там, ну, якби, були якісь там і такі дуже хороші ситуації. Але що було дивно, це те, що там практично кожен матч він фотографувався професійними фотографами. І зараз, ну, я з багатьма з тих дітей, які тоді грали, спілкуюся, бо там багато хто в мене зараз і грає, знаєш. Я коли хочу потравити, я їм кидаю фотки, які вони були малі там 5-6 років тому, знаєш. І мені на одній фотці показалося, от ви провозили з Франківська арбітрів, якщо пам'ятаєш, вихованців Урагана, ще молодих пацанів. Там це, на одному це... фото. Це там мало було вихованців Урагана. Там було, ну, дехто був вихованцем. От, на одному фото, реально там ігрова ситуація, і ще молодий, там тоді років 15-16 було Микола Микитюк зі свистком, такому спортивному костюмі старому. Ну, я от показую пацанам, що чудак вас сидів там 5-6, судив 5-6 років тому, зараз за зборку грає. Ну, мотивація, мотивація. Вони, ну, цікаво згадав. Коля виріс. Коля виріс, реально виріс. Молодець. Епіцентр, так? Знаю, що в епіцентрі також було досить багато, які грали і навіть грали в професійних командах. І паралельно грали за епіцентр. Приклад, там той самий Ярослав Конкульняк, вже будучи гравцем там команди, ну, команди першої ліги, грав за епіцентр. Як тобі було, от як тренеру, їх десь переключати з футболу на футзал в цей період, коли вони виступали за епіцентр? Ну, Славу Конкольника не потрібно було там переключати. Він сам налаштовувався на все, що на цю роботу, тому що він розумів, що краще поіграти там в першій лізі, чим, ну, відпочивати. Ми ж все розуміли, що він нам допомагає в плані того, що, ну, що дозволило там тренера грати в футзал. Звичайно, вже він, у нього сумасшедша самовіддача, він був ведучим гравцем нашої другої четвірки, і все було окей. Ну, все ми робили з дозволу, знову ж таки, тренерів. Він робив це правильне було рішення, мабуть, тому що перший сезон, коли ми грали в першій лізі, ну, Слава ще не був в команді. Він потім підписав контракт, і відповідно тільки другий сезон він таким макаром і грав. Mm-hmm. Але Славу налаштовувати і так далі з його лівою ногою після того, що він пройшов школу Урагану, і це, ну, тактична тільки вивочка, що яким чином ми грали, яким чином ми обороняємося, яким чином ми робимо стандарти і так далі. Ну, це, звичайно, ми відшліфовувалися на тренуваннях, а в іграх Слава дуже багато нам допоміг, забивши класні голи. І, знову ж таки, він реалізовував такі моменти, які, ну, іншим не під силу. Але в нас було дуже багато гравців, які, ну, пройшли хорошу школу, знову ж таки, Урагану 2. В переважній більшості це і Віталік Бухвак, це воротар, це Петльований Олег, це Красій Василь.
Потім до нас долучилися, були і Назар Швед, і Рома Горбатий, ну, які не мали просто можливості грати на такому рівні. Тобто перша ліга – це такий хороший рівень для того, щоб вирости. Слухай, провокативне питання. Яка команда була сильніша? Епіцентр Романа Ярова чи Віза Івана Скіцка? Ну, я думаю, що це неможливо судити. Ну, в них були, наприклад, я думаю, що в них були набагато кращі там фінансові умови, чим у нашої команди в цілому. У нас була, ну, грубо, робоча команда. Це люди, які працювали в епіцентрі, і, ну, кілька людей нам тільки допомагало. Тут теж Слава і кілька хлопців. Всі решта люди це робочі, які працювали в епіцентрі, продавали товар. Тому порівняти ці дві команди, ну, ми завоювали, коли ми грали, ми завоювали більше титулів, це 100%. Тобто ми ставали двічі чемпіонами, ми вигравали там Кубок області, ми брали участь там в Лізі чемпіонів серед аматорів. Ну, на той час ми були сильніші. Потім, ну, звичайно, вже потім, вже коли вони також добралися до першої ліги, коли вже грали проти нас, ну, мене вже не було як тренера в епіцентрі К10, тому що, ну, я полетів в Америку, і після того командою керував Василь Белей. Ну, я думаю просто, що при тому відношенні, що було в керівництві вже до команди в цілому, такі були плачевні результати матчу. Зрозуміло. А розкажи, будь ласка, про той період, тому що я знаю, що ти паралельно ще займався тренерською роботою і у футболі. Ти тренував команду Зотинії, яка грала там в першій лізі області, причому грала дуже непогано. Ти тренував команду Струбкова, яка грала там в Коломийському районі, там один, напевно, з найсильніших районів в області, на той момент був, принаймні, його чемпіонат. Мається на увазі. Отенію я почав тренувати, тільки закінчивши, ну, кар'єру в Урагані. Тобто в 30 років, ну, я завершив кар'єру, я став спортивним директором, і одночасно я почав займатися чимось. Приїхав до мене на той час, виконуючи там обов'язки президента. Людина приїхала, запропонувала очолити команду, і я прийнявся так ретельно тренуватися. У нас дуже хороша була команда, дуже перспективна, молода команда. Дуже багато вихованців іменно місцевих були. Тобто люди привчилися до тренувань, люди привчилися, що потрібно бути, потрібно відчувати один одного і так далі. І, ну, у нас вийшло, хороша гра, але це тривало недовго, оскільки повернення в Ураган, ну, я не міг вибирати між Отинією і Ураганом, це однозначно. Тому в нас відбулася розмова, що надійшла не то, що пропозиція, просто є така потреба мені повернутися в Ураган. Тому, ну, далі ми не підемо разом. От і все. А потім, ну, були в моїй кар'єрі, була дуже хороша команда. Так, районного рівня в Коломиї, але в Коломиї у нас було, знову ж таки, хлопці місцеві. Дуже багато місцевих хлопців з Коломиї, з Франківської грали там. Ми давали шанс молодим грати, хлопцям реалізовувати себе. І все завершилося тим, що нежданно-негадано помер президент цієї команди, який вложив у свою душу, своєму небесному. Ну, так, немає людини, немає команди. Ця людина вкладувала свою душу повним ходом, цю команду. Він хотів, щоб на стадіон приходили люди, щоб вболівали за свою команду. Він робив все для того, щоб, ну, ця команда існувала, він підтримував її фінансово. Робив надзвичайно багато. На даний момент цієї команди
по-моєму, не існує. Ні, вони не на район грають, але в другій лізі. Там, ну, на район команду є. Діти теж. Ну, я чому знаю, я там недалеко теж команду треную. У нас юнацька команда вже була доросла, стала юнацька. А, до речі, скажи мені, от коли ну, ти на район тренував цю команду Струбків, хто головний конкурент був Струбкова на той час? Звичайно ж, угорники. Звичайно ж, угорники. Дербі, заруб... ну, я того періоду не пам'ятаю, бо я ну, якби, тоді не трохи іншою роботою займався, але так як мені розказують, то там це було... Ну, Динамо-Шахтар відпочиває і нервово курить бамбу. Ну, було таке, було. Ну, у них більше получалося, в них було більше майстерних людей, я вважаю. Просто це люди, які мали певну футбольну школу. І... у нас же все-таки ну, таких... Потім вже ми десь наростили свою мощ. Ну, ну це вже було потім. Ми перемагали, звичайно, вже в домашніх матчах у нас була позитивна така, позитивні результати противних. Ну, на виїзді ми не могли здолати. На стадіо Централ в Угорниках всім суперникам важко грати. Ти, ні, до речі, ми не грали. Ми грали. А, в Отині тоді грали, так? Да? Ну, тому що зараз я тобі ну, скажу, в Угорниках реально, якщо так брати обласні команди, там районні, то напевно один з кращих стадіонів в області. Там. І газон, інфраструктура, там роздівалки, табло, гаряча вода, холодна вода, інтернет. Такий центр. Але скільки часу треба було, щоб підготувати це все? Я ж, ну, скільки часу я туди їздив, я бачив просто на все, скільки це треба було праці вложити в це все. Але слава Богу, що воно функціонує. При нагоді будеш в Україні, я тебе запрошую на екскурсію. Думаю, ну, цікаво буде подивитися, порівняти. От, щоб як було стало в такому форматі. Що там люди дійсно ну, не живуть тим. Так, як ти кажеш, Струбковий президент тим жив, поки, оскільки йому Бог відміряв часу, то в Угорниках так само. Я навіть пам'ятаю період, коли Угорники грали вже на область. Я тоді юнацьку команду тренував, а ти в Рогатині. Який час був граючим тренером дорослої команди. Це минулий сезон, здається, там 18-19 у 18-му році. Ну, був такий період, та, я почав цю роботу. Як мій кум казав, на що воно тобі треба того? Ну, мені хотілося просто працювати з футболістами, це раз, крім того, що в цьому місці я грав. Граючий тренер це таке, це ну, я виходив там на заміни, там зрідка я грав. Я давав можливість грати людям і ну, проводячи свій тренувальний процес, непогано сформувалася у нас була команда. Непогано. Але знову ж таки, відношення керівництва і так далі, це ну, я не хочу. Це грязь, просто така грязь. Люди не відповідальні за свої слова, ні за що. Так що, ну, досить ну, швидко ми завершили співпрацю. Так. Ром, розкажи, будь ласка, про свій міжнародний досвід. Ти вже казав, що ти якийсь час тут в Штатах, потім повернувся в Україну. І зараз, наскільки я знаю, ти працюєш у Франції тренером. Розкажи, кого ти тренуєш, що це за команда, що вона собою представляє, які цілі перед собою ставить? Ну, на даний момент я головний тренер з футзалу в спортивному клубі «Вікінг». Париж, це четвертий Париж. Клуб знаходиться біля Бастилії. Це тюрма. Я треную 6 груп дітей, я головний тренер жіночої команди, яка грає в національній лізі. Я головний тренер чоловічої команди, яка грає в регіональній лізі. Чоловічу команду сформувати таку ну, потужну вдалося тільки ну, так, от десь на березень місяць, тому що складність. В чому полягає? В тому, що ну, люди не професіонали, люди працюють і ну, привити їм
бажання там тренуватися постійно і грати кожну там суботу, неділю. Ну тут люди привикли в вікенди і так далі, а тут і гра. Ну як я не поїду на вікенд, буду і грати. Ну і коли ти маєш, наприклад, в команді там 4-5 гравців, які ну дійсно грають в футзал, із цих 5 там 3 поїде на вакансії, і ну, здобувати якийсь результат зрештою, ну, це нереально. Це просто нереально. Ну і кажу, тільки з часом, коли приходять нові люди, нові футболісти, постійно робиться відбір. Це на тренуваннях я це роблю, тому що постійно люди звертаються в клуб через інтернет, через Фейсбук, Інстаграм, Твіттер. Ну і вони приходять на якісь перегляди. Відповідно, я реально зараз тільки футболістів, які мають ну, певну школу, тобто з людьми, з якими можна працювати. Всі решта це групи дозвілля. Ну, нехай ж. Ну, вони ж групи здоров'я, так тут сказано. Так, так. Люди нехай шукають інші клуби собі. І всі шукають клуби, щоб були ну, територіально десь близько. Тобто людина десь повернулася з роботи і хоче там потренуватися. Самому себе заставити це дуже важко. А от коли ти любиш цю справу, і коли ти хочеш там грати в футзал, звичайно ж, вони намагаються потрапити в клуб. Но клуб, який ставить завдання постійно підвищуватись, тобто на сезон поставлені завдання ставати все сильнішим і сильнішим. Тобто ставати, займати перші місця і переходити в вищі ланки. Ну, граючи, наприклад, Кубок Іль-де-Франс, це тобто Париж і до околиці Парижа, коли ти перемагаєш там команди ну, на 4 рівня вищі від тебе, ти просто розумієш, що ти можеш і грати на тому ну, рівні, на набагато вищому рівні. Тому регіональний рівень мене точно не влаштовує. Я людина, яка завжди намагається зробити результат. Завжди. Получається воно в мене, не получається. Ну, це все залежить. Ну, і головне, що не розчаровуватися. От зараз з досвідом я отримав сумасшедший досвід в плані того, що ти повинен забувати дуже швидко. Ти повинен відкидати свої емоції. Тому що в Україні це одні емоції. А тут зовсім інші емоції, тому що ти працюєш з іншими... Іншою ментальністю. З іншою ментальністю, так. Якщо ти там, то, ну, якщо вдома ти... Так, ти ображаєш однозначно, коли ти піхаєш там людині, ти ображаєш людину. Але в нас вийшли десь, пожали руки, і це одне. А тут людина образилась, і ну, ти можеш її вже не побачити в команді. Ну, це так. Слухай, до речі, хотів тебе запитатися, якою мовою ти з ними спілкуєшся? Ти знаєш французьку, яка от чи вас з іншого? Я вчу. Я не знаю досконало, як французький, це однозначно, але я ходжу уже. Ну, зараз не було у мене курсів, але зі мною займається репетитор, зі мною працювали на курсах. Тренувальний процес я веду повністю на французькій мові і. Ну, я вивчав англійську і німецьку в гімназії, так що, ну, і, звичайно, латинську мову ми вчили в гімназії. Ну, англійською я спілкуюся, коли мені потрібно швидко пояснити, що ми повинні робити. Дуже багато людей розуміють і знають. Навіть в дитячих групах дуже багато там американців, англічан, Шотландії є. Тобто, ну, люди, які говорять, тобто, мене не було таких надзвичайних проблем, щоб пояснити якусь справу. Навіть в плані того, що я говорив англійською, десь дитина там мені допомагала спочатку, одна, друга, третя. Ну, і я досить швидко вловлюю, що я маю говорити. Ну, якщо ти в мовному середовищі, ну, я знаю, дуже швидко людина якби входить в нього і вже в побуті і так використовує там слова, навіть цього не розуміючи, але десь на підсудовому рівні, знаєш, так. Ну, звичайно, чим людина молодша, тим легше це робити. Але, в принципі, якщо ти постійно маєш мовну практику, то там за рік-два можна там фактично будь-яку мову опанувати. Ну,
Я сподіваюся, що я стану говорити ще краще, краще і краще. Тому що для роботи... Парліву франце, так? Да? Звичайно. Ким ти себе бачиш через 10 років? Чесно, я так не задумуюся на такий довгий період. Ну, я б хотів. Напевно, щоб працювати на більш професійному рівні, можливо, із цим клубом «Вікінг», який постійно хоче зростати, і постійно зростає кількість членів клубу, і оскільки у нас футзал – це провідний вид спорту. То є футбольні команди, там, які грають також на регіональному рівні, але там нема просто професійних тренерів, які піднімлять це все на такі професійні рельси поставляться. Тому футзал на даний момент провідний вид спорту в клубі, і я намагатимусь працювати на більш високому рівні. І для цього потрібен результат. Для цього потрібен результат. Результат дає можливість піднятися в ранзі, отримати певні дивіденди від мерії, так як мені пояснював президент. Крім того, залучення нових спонсорів – це важливо. Це такий процес, який він чим на вищому рівні команда грає, тим відповідно буде можливість залучати більше ресурсів для її розвитку. Звичайно. У нас сьогодні відбулася знаменна подія на Івано-Франківщині. Товариський матч, тисманець клубів перший, напевно, після відновлення, за останні 3 місяці. Питання, яка ситуація по відновленню спорту, аматорського спорту, в першу чергу у Франції, тому що я знаю, що там чемпіонат Франції вже відмінили, але іменно аматорський спорт, футзал, футбол, на який він ставить зараз? Поки що до 15 червня включно, все заборонено, всі майданчики закриті, але футболісти намагаються вже всі прорватися на майданчики, вони закриті, але поліція постійно десь контролює це все, але люди все одно заходять. Людський бігають. Так, бігають маленькими групами, грають один проти одного. Ти знаєш, з ким не говорив з футболістів різного віку, всі хочуть грати. Ні один не сказав, що ні, в чому розуміють, що є ризики для здоров'я певні, потенційно можливі, але грати хочуть всі. З ким не говорив з керівників різного рівня, причому різних команд, аматорських, професійних, всі кажуть, що ні, давайте зараз паузу, вже там наступний сезон. Тобто, в кожного свій інтерес. Свій інтерес. В нас ми отримали на адресу клубу, ми отримали інформація про те, що федерація збирається провести онлайн-конференцію з усіма президентами клубів і відповідно прийняти рішення про відновлення сезону в певний період. І коли це все відновиться, ми знаємо чуть пізніше. Слухай, таке питання. В чому ти бачиш найбільші проблеми українського? Ми будемо брати професійний аматорського спорту, дитячого юнацького спорту. І чому багато тренерів українських, вони змушені виїжджати за кордон для того, щоб там на кусок хліба заробити собі і розвиватися? Я думаю, що у нас проблема відносин між владою і людьми. Тому що люди, які потрапляють в владу, чомусь надзвичайно змінюються з приходом до певних коштів, до розпорядку цих коштів. Тому в нас немає певної кількості команд, немає постійної державної підтримки від цього спорту. Тут за кордоном це все є. Тобто, звичайно, що є якийсь приватний бізнес, який це все підтримує, але все одно державна підтримка – це надзвичайно важливо.
Тобто, тому і створюється тут велика кількість професійних клубів. В нас же такого немає. У нас, ну, от захотів якийсь спонсор мати команду, да, значить, буде команда на область. Не хоче там спонсор якийсь там давати, навіть той же самий внесок. Не буде команди. От і все. У нас тренера працюють за, ну, знову ж таки, за копійки. За копійки, які я вважаю, що, ну, для того, щоб вчитися чомусь кращому, потрібно постійно себе досконалювати. Так, і мати мотивацію до цього всього. Ну, але коли ти заробляєш там певні кошти, які не вистачає навіть не то, що на сім'ю, а на себе не вистачає, то ти мені вибач. Так що нам ще довго крокувати просто до такого рівня, я думаю. Давай про щось веселіше поговоримо. У мене таке традиційне питання до всіх людей, з якими я спілкуюся. Розкажи, будь ласка, якісь гарбелі своєї кар'єри, самий такий оригінальний, який, ну, згадуєш і смішно стає. Я завжди згадую цей момент. Завжди. Завжди згадую момент, коли ми грали от Чемпіонський рік. І ми їхали. По-моєму, ми їхали з Севастополя, по-моєму. Ми їхали з Севастополя, хороша гра, і, ну, так склалося, що там гра так була проведена, що ми ледь-ледь стягали на поїзд, і ми не встигли закупити поїсти і так далі. Ну, головне було там, звичайно, вже і гра потрібна. От. І коли ми залетіли там в Сімферополі і на поїзд, ну, короче, ми голодними сіли їхати в дорогу. Ну, всі вафлі, всі печива, все, ми все скупили в провідників. Ну і так до Харкова, а через Харків ми їхали 100%, тому що в Харкові третя ночі сержав бідола голодний, та, ну, то всі голодні. І це холодна пора. Ну, і ми в тапочках і в шортах, що ти зрозумів. Каже, Серж, ти біжиш зі мною? А Макдоналдс просто поруч, прямо на вокзалі. Площі перед вокзалом, да, да. І просто, ну, нас затягнули, хто знає куди, і наш вагон. І Серж, я голодний, я хочу кушати. І ми двоє побігли на цю команду, накупили їди, вернулися назад, поки, ну, у нас банкет був до ранку після хорошої перемоги. Так що, ну, коли, ну, я завжди згадую про, як він в цих бразильських своїх крокусах, як він біжав. Це було, це людина, яка грала на, ну, на сумасшедшому рівні, просто на сумасшедшому рівні. Зараз, до речі, він працює, ми з ним час від часу списуємося, він працює тренером, він тренує у Бразилії команду. Так само, як Рінатіньо дуже часто викидає свої відео в Інстаграм, Фейсбук. Також тренує команду. Ну, і, звичайно, вже Біро Жаде, який працює головним тренером збірної. Так що, супер. Просто супер. У нас були чудові легіонери, які вміли танцювати, які вміли співати, які вміли, ну, запалити всю команду. Так що, мені повезло. Фактор неповажний, коли атмосфера роздівалася, вона така позитивна. Десь якісь моменти, коли реально важко, але, знаєш, ну, ти можеш переключитися. Це дійсно так. Так, це дійсно так. Коли люди тебе, ну, вони дуже багато чого принесли з собою. Тобто їхнє бачення футзалу, їхній досвід, це було неоцінено для Урану. Ром, дивись, на завершення попрошу тебе от якусь таку, не знаю, настанову, не настанову, побажання от молодим футболістам,
футзаліст, там, можливо, навіть просто молодим хлопцям і дівчатам, до речі, теж, яким там зараз 16-17 років, які хочуть розпочати свою професійну кар'єру, можливо, у футболі, можливо, у футзалі, навіть в інших видах спорту. Що ти вже як там досвідчений, поігравший ігрок і тренер зараз таким, ну, молодим людям сказати, яких зараз, по суті, там дитинство вже закінчилось, і скоро почнеться практично доросле життя. Побажання від майстра спорту України Романа Ярова. Ну, мої побажання їм ніколи не зупинятись на певних досягненнях. Тобто є певні досягнення якісь там в дитячому футзалі, в футболі. Є такий складний період переходу в дорослий футбол, в дорослий футзал. Не розчаровуватись, просто не розчаровуватись в якихось невдачах і так далі. Тому що у нас дуже багато людей, які розчаровуються, потім кидаються в всі важкі справи. Це гулянки і так, гулянки, п'янки, але воно до добра не доводить в плані того, що ви потрібно згадувати завжди, скільки роботи ви вклали в те, щоб дійти до цього періоду. Якщо плюнути на все, значить ви щось не доробили в своєму житті, десь не допрацювали і так далі. І потім ви просто будете жаліти про те, що ви не спробували досягнути ще більшого, ще вищого в своєму житті. От і все. А потім себе люди картають ціле життя. От, я колись грав, я колись там, я колись був там в такій команді і так далі. Ні, ні. В думках завжди будуть самі яскраві моменти, які ви досягаєте в своєму житті. Самі яскраві. Тобто це такі надзвичайні якісь події, які спогади про які вам нічого не замінить. Ваші п'янки і гулянки ви забудете дуже швидко. А ці перемоги будуть, які будуть у вашому житті, завжди будуть зігрівати і серце, і душу. Такі. Ром, я тобі дуже вдячний, ну, і за ці слова, тому що у мене просто аудиторія, це в основному молоді люди, для яких от вони можуть, справді, якщо будуть їх слухати і розуміти, то в майбутньому пригодиться. І, ну, загалом за розмову, реально було дуже цікаво з тобою поговорити, гарбель почути, твій якийсь такий от лайфхак, досвід почути. Ну, завжди цікаво нову інформацію знати, яку я раніше не знав. І щось нагадати старе там з, ну, з людьми, з якими спільна реальність там раніше була. Я ж хочу тобі побажати одне, щоб то, що ти робиш, тобі завжди приносило задоволення і вдавалося от в тій сфері, в якій ти вирішив себе реалізувати. Ну, на жаль, не в Україні, але, ну, наче так мало бути за кордоном, але світ круглий, можливо, прийде момент, і ти ті от навики, знання, які ти зараз здобуваєш у Франції, ти в якийсь момент зможеш реалізувати в себе вдома, і жити вдома і бути щасливим тут, і реалізуватися тут як тренер. Але якщо ти реалізуєшся там, то теж буде непогано. Так що я тобі вдячний, ну, будеш в Україні, давай десь сконтактуємося, хочу тобі Угорницький стадіон показати, що в нас теж є якийсь певний розвиток в сфері футболу, і коли люди думають саме про те, щоб розвивати своїх молодих талантів, то воно, ну, свої результати приносить. Так що я тобі щиро вдячний. Будемо прощатися, бувай здоровий. Я також дуже вдячний за розмову. Було приємно з вами поговорити. Так що до зустрічі. До зустрічі в Україні. До побачення. Побачення.